Що заліз? Що там шурудить? То не медведь, то я. Поки тут поле обдивишся, можна здуріти. Доброго дня! Сьогодні у нас 18 серпня 2023 рік. Я знаходжусь на полі гібриду Рекольд. Ось такий він вимахав. От, він такий не завжди, коли його кормлять. От, трошечки, і захищають. А я тут зараз дивився, як я поборовся з бур'янами. Ну, майже я задоволений, відсотків на 90, те, що я хотів, я досяг. Значить, ось такий соняшник, висота його там навіть даже вище. От, вона йде під 2,20 метра. Шляпа звичайна, ось, і ось як можна показати його сюди. Ось, що... І отут кажуть, запилюється, не запилюється. Ось він запилений. Він весь оце запилюється. Бджілки попрацювали, він запилений. І що хотів ще показати, це оцю корзинку. Бачите, вона не дуже товста. Бувають такі товсті, отут та парінхіма. А парінхіма, вона ж сохне довго. Ось, і це така овця, що вона буде сохнути. Я маю надію, що тут уже за місяць буде збирання. Тобто кінець. Кінець уже вересня, планується його зібрати. Гарно було б зробити дисекацію, але будемо дивитися, як воно йшло. Дякую за увагу, наснаги, здоров'я вам і вашому полю.